прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Про 942 лабораторно підтверджених випадки COVID-19 в Україні повідомляє Центр громадського здоров'я станом на 3 квітня. 23 хворих померли, 19 пацієнтів одужало, за добу зафіксовано 138 нових випадків. Кількість підтверджених хворих на COVID-19 у Запорізькій області зросла до 28. Такі дані станом на сьогодні оприлюднив Запорізький обласний лабораторний центр МОЗ України. 6 виявили за останню добу. Таким чином, нині 12 зареєстрованих випадків у Запоріжжі, 13 у Мелітополі, 1 у Бердянську та 2 у Мелітопольському районі. Всього на 3 квітня зареєстровано 98 підозрілих випадки, у тому числі 11 за останню добу. 62 негативні, стосовно 8 тривають лабораторні дослідження. Одужало та виписано із стаціонарів після негативних повторних обстежень на коронавірус методом ПЛР 6 хворих. 4 у Запоріжжі, по одному в Мелітополі та Мелітопольському районі. Продовжує лікуватись 22 хворих, із яких 12 в стаціонарах, 10 вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. Вірусологічної лабораторії обласного лабораторного центру методом ПЛР протягом 2 квітня обстежено 47 контактних. 2 по контролю після лікування, позитивні та продовжують лікування. Та 24 інших підозрілі на коронавірусну інфекцію та хворі на пневмонії. Підтверджена коронавірусна інфекція у 6 осіб. З 6 квітня в країні впроваджуються більш жорсткі вимоги до карантину. Таке рішення ухвалили в Кабінеті міністрів України через зростання кількості хворих на COVID-19 в державі більш ніж на 10% щодня. Так, вже з понеділка 6 квітня заборонено перебування в громадських місцях без вдягнутої маски чи респіратора, переміщення групою осіб більш ніж 2 особи, крім випадків службової необхідності та супроводу дітей, перебування в громадських місцях осіб, які не досягли 14 років, без супроводу батьків, відвідування спортивних та дитячих майданчиків, відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон, крім вигулу домашніх тварин однією особою та у випадку службової необхідності, відвідування установи закладів, що надають паліативну допомогу, соціального захисту, установи закладів, що надають соціальні послуги. Забороняється самовільно залишати місця обсервації, перебувати на вулиці без документів, що посвідчують особу. Особи, які перетинають державний кордон, підлягають обов'язковій 14-денній обсервації. Недовиконання бюджету області та відсутність фінансування медичних закладів у повному обсязі. Так, Запорізький регіон переживає карантин, який введено на території України. До того ж, з 1 квітня стартувала медична реформа, яка також потребує коштів з місцевих бюджетів. Щоб вирішити проблеми, депутати обласної ради зібралися на позачергове засідання. Головне питання – зняти всі можливі кошти з обласних програм та направити їх на потреби медичних закладів. Майже півмільярда гривень – саме стільки потрібно медицині області цього року. Сьогодні депутати спільно з профільними департаментами облдержадміністрації перерозподілили 125 мільйонів гривень. Шляхом зняття капітальних видатків на програму «Питна вода», на об'єкти будівництва. Ми розуміємо, що сьогодні дуже важливо забезпечити саме лікарів всім необхідним засобами індивідуального захисту, дезінфікаційними засобами, апаратами штучної вентиляції. Тому ці кошти закумульовані і направлені на підтримку медицини. Окрім недофінансування на потреби медицини, орієнтовне недовиконання обласного бюджету цього року складе близько 300 мільйонів гривень. Зважаючи на критичну ситуацію, посадовці вирішили направити на забезпечення медзакладів і свої депутатські фонди, а це майже 54 мільйони гривень. З них можуть перерозподілити близько 30 мільйонів. Сьогодні вже виділили 5, більшу ж частину коштів на медицину Запорізька область очікує від держави. Сьогодні ми прийняли декілька звернень до Кабінету міністрів, Верховної Ради, НСЗУ, для того, щоб вони з державного бюджету виконали свій державний обов'язок, який покладений на органи центральної влади Конституції України, профільним законодавством, і надали ті субвенції, які вони повинні надати, для того, щоб наші лікарі були із заробітною платою. Я нагадаю, що державні посадові особи державного рівня заявляли і про надбавку у розмірі 300%. Оці ці кошти необхідно забезпечити держава. Тому ми цього очікуємо.
Коли завершиться опалювальний сезон? За температурою повітря щодня спостерігають не лише синоптики, а й представники концерну «Міські теплові мережі». За попередніми оцінками, постачати тепло у запорізькі будинки можуть припинити вже наступного тижня. 7-8 квітня настане період сталого підвищення температур з середньодобовими показниками вище плюс 8. Відповідно, винесуть передумови для закінчення опалювального періоду у місті. Містяни очікують на завершення опалювального сезону, аби менше сплачувати за комунальні послуги. Але дехто взагалі відмовляється за них платити. Так, представники міських теплових мереж повідомляють, наразі жителі Запоріжжя заборгували концерну більше мільярда гривень. Це призводить до складнощів у роботі теплопостачальників. Враховуючи ситуацію, яка наразі склалася в Україні, та заходи, прийняті урядом на підтримку населення, несплата громадянами за житлово-комунальні послуги може призвести до загрози безперервного надання послуг та своєчасного проведення профілактичних робіт, підприємство не зможе виконувати свої обов'язки перед постачальниками. Концерн «Міські теплові мережі» закликає своїх споживачів, навіть залишаючись удома, бути фінансово дисциплінованими та відповідально ставитись до своїх обов'язків щодо сплати комунальних послуг. З метою запобігання поширення вірусу в період карантину, послуги можливо оплатити, не виходячи з дому, оплатити онлайн. Для цього можна перейти за посиланнями через сайт концерну «Теплосеті ЗП.ЮА» або через сайти банківських установ. Субсидії на неопалювальний період будуть подовжені автоматично. Таке рішення ухвалив Кабмін постановою від 25 березня. Тобто громадянам, що отримують пільги на оплату комунальних послуг, не потрібно додатково звертатися до управлінь соціального захисту. З 1 травня управління соціального захисту населення почнуть призначати субсидії вже на наступний період, з 1 травня по 30 квітня наступного року. Так ось цією постановою нам дозволено, що ми всім отримувачам субсидій, які їх отримують в опалювальному періоді, нам дозволили продовжити їх автоматично. У період карантину виплата субсидії може бути припинена лише за двох умов – переїзд домогосподарства або смерть самотнього громадянина, який отримував таку допомогу. Разом з тим, розпорядження уряду передбачає збільшення нормативів на споживання конкретних послуг. На період карантину збільшені соціальні нормативи споживання комунальних послуг. Це стосується 5 комунальних послуг – холодне водопостачання, гаряче водопостачання, водовідведення, електропостачання і газопостачання. Но газопостачання стосується лише приготування їжі. Там, де це було опалення, ми не будемо перераховувати чи збільшувати. А для приготування їжі норма буде збільшуватись на 50%. Окремо йдеться про осіб, які у зв'язку із карантинними заходами втратили роботу. Для них передбачено окремо та більш м'яку процедуру призначення субсидії. Тим громадянам, які були звільнені з роботи у період карантину і зареєструвалися в Державній службі зайнятості, ми також будемо призначати субсидію за їх заявою і за інформацією Центру зайнятості про те, що вони перебувають на обліку. В розрахунок таким громадянам, в розрахунок субсидії, буде братись лише допомога, призначена по безробіттю, і ми не будемо враховувати заробітну плату, яка їм була призначена до звільнення. Знайти захисну маску у наш час – це справжнє випробування. Але вони вкрай необхідні тим, хто нині на передовій бореться із небезпечною інфекцією – лікарям. Держава поки що не може забезпечити в повному обсязі потребу в індивідуальних засобах захисту медичних працівників. Втім, у Бердянську знайшли вихід зі складної ситуації. Більше розкажуть мої колеги. Одне з приватних підприємств міста – Бердянський райагропромпостач. Маючи власний швейний цех, налагодило виготовлення дефіцитних на сьогодні захисних масок. Наше швейне підприємство согласувало з медработниками, який допустимий матеріал, щоб це було більше підходило для відшиву цих масок.
который мы сейчас производим. То есть ткань это называется спанбонд. Она применяется для отшива медицинских различных. То есть это халаты, нарукавники. Также применяется для пошива масок. То есть мы согласовали более подходящий размер, который подходит для людей. За перший тиждень пошили понад 1000 масок. Засобами захисту першочергово та безкоштовно забезпечили своїх працівників. Але на цьому вирішили не зупинятись. Руководство нашого підприємства вирішило допомогти працівникам нашої міської лікарні. Тобто в відшиві партії для них це багаторазових масок. Масок потребували працівники Бердянського територіального медичного об'єднання та міського центру первинної медико-санітарної допомоги. За короткий термін вдалося пошити ще 1000 масок. Їх безкоштовно передали медикам Бердянської міської лікарні. За словами лікарів, у нинішній ситуації це серйозна допомога. Зараз неможливо приобрести нормальні засоби захисту, тому що їх просто в країні немає. Везде требуються предоплати, везде требуються мал, везде ніяких безконкурсних процедур, без нічого. А бюджетне учреждення по такому принципу закупати просто не може. На підприємстві виготовили ще кілька сотень захисних масок для соціальних служб міста. Їх так само безкоштовно передали соціальним працівникам Бердянська. Ігор Стрельцов, Юрій Нєктов, Бердянськ, ТВ5. У Запоріжжі продовжуються заходи із дезінфекції під'їздів для протидії поширенню COVID-19. Деякі ОСББ міста до робіт залучають спеціалізовані компанії. Їхні працівники використовують спецрощин та обробляють всі поверхні, до яких може торкатись людина. Наша знімальна група приєдналася до процесу. Як це відбувається, розкаже Милослава Бондаренко. Із самого ранку ця бригада працює у режимі нон-стоп. У спецодязі, озброївшись дезінфікуючим розчином, обробляють під'їзди багатоповерхівок, аби завадити поширенню небезпечного вірусу. Працювати будемо мотооприскувателями і генераторами гарячого туману, обрабатывать лестничные клетки с 9 по 1 этаж. То есть будем двигаться к выходу. Сотрудники наши, естественно, имеют непосредственно все СІЗи, то есть средства индивидуальной защиты. Жителі всі проінформовані. 11 будинків та в кожному з них щонайменше 3 під'їзди. Обробляти доводиться скрізь, де могли торкатися люди – стіни, перила та ліфти. Робітники зізнаються, працювати в таких умовах непросто. В костюмі дуже жарко, так як він не пропускає ні бактерії, нічого такого, і в ньому жарко. Але заради людей готові потерпіти. Дуже подобалась мені робота людям. Добро робити. Ось такі санітарні заходи та речовини, які використовують для обробки житлових будинків, здоров'ю не зашкодять, запевняють працівники. А ось мешканці багатоповерхівок кажуть, будуть допомагати у дезінфекції під'їздів, аби зменшити ризик зараження. Будемо по всій обробці там чи продовжувати таку поверхнесну обробочку, а далі будемо обробувати тими средствами, які у нас є. Якщо піде спад, то так і будемо продовжувати. Але якщо буде, звісно, розширятися, будемо знову задумуватися. Всі ОСББ міста мають змогу дезінфікувати власні під'їзди із залученням спеціалізованих компаній, тільки за бажаннями, власним коштом. Натомість, за ініціативи міського голови, об'єднання співвласників можуть безкоштовно отримувати дезінфікуючий розчин, котрий виробляє Запорізький титано-магнієвий комбінат. Сьогодні в дуже складному положенні оказався в тому числі і бюджет міста. Важливо розуміти, що ОСМД понимают эту ситуацию, что бюджет города, к сожалению, сегодня и сейчас не может активно их поддержать. Поэтому они, заботясь о собственной безопасности, объединяются. И, естественно, за собственный счет, в данный момент, это образцовый пример, проводят дезинфекцию своего жилого фонда. Милослава Бондаренко, Ігор Бахіркін, ТВ5. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Чи є все необхідне? У Пологівській лікарні готуються до боротьби із небезпечним вірусом. Робота кипить. 119 кілометрів автошляху Н-30 Васильівка-Бердянськ планують відремонтувати до кінця року. Спортивне життя призупинилось. Олімпійські ігри перенесено. То що буде із вже завойованими ліцензіями? За кілька хвилин дивіться документальний фільм «Всесвіт» на каналі ТВ5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 19:00.